Ну, а тепер давайте згадаємо складні моменти, які трапились 7 років тому, минуло від дня, коли відколи Михайлівський Золотоверхий собор стривожно бив набат вперше за 7 століть. В ніч на 11 грудня 2013 року протягом 4 годин диякон Іван Сидор бив у церковні дзвони. На тривожний сигнал посеред ночі у центр міста мчали кияни. Так усі гуртом врятували Майдан від жорстоких силових спроб розгону. У Михайлівському соборі знайшли прихисток побиті студенти, що тікали від оскаженілих беркутівців. Згодом у монастирі облаштували польовий шпиталь. І тієї ж ночі наш Руслан Свірін робив репортаж із буремного Майдану. Наразі пропонуємо поринути з вами у ті події, подивившись невеличкий сюжет. Ніщо не відчувало такого розвитку подій на Майдані, але о 1-й годині ночі правоохоронці вирішили звільнити принаймні третину периметру від маніфестантів. Спираючись на рішення суду, правоохоронці вирішили підтримати міську владу в бажанні поновити транспортне сполучення на вулицях Михайлівській, Інститутській і частині Хрещатика. О 1-й годині ночі, після того, як активісти Майдану не відреагували на заяви судових виконавців, міліцейські загони і Беркут почав тиск на людей по 3 напрямках – з Хрещатика, з боку Європейської площі і з вулиць Михайлівської та Інститутської. Перешкоди на Хрещатику вдалося швидко подолати, і Беркут фактично опинився всередині периметру, відтіснивши активістів до сцени. Якщо чоловік хоче вийти, його свободно випускають, нікого не затримують. Я так зрозумів, тому що я розмовляв там, спросив у Беркута, вони сказали, виводити будуть тільки тих, хто б'ється, або сопротивляється, або створює, ну, руки підняли. Якщо руки не підняли, нікого трогати не будуть. Після того, як правоохоронці відтіснили мітингувальників за межі проїжджої частини, загін МНСників спортивної статури почав жваво звільняти територію від наметів і особистих речей. При цьому хлопці відмовлялися коментувати свої дії. Заступник начальника кого? Не надо мене хватати за руки. Втім, на інших напрямах досягти мети Беркуту не вдалося. Активісти проявили впертість і організованість у протистояннях на Інститутській і Михайлівській. І зачистити необхідну для безперешкодного транспортного сполучення частину периметру до початку робочого дня не вдалося. Допомогла присутність небайдужих, які змогли до ранку наводнити Майдан. Руслан Свірін, Михайло Кльокта, телеканал Київ. І ми повертаємося до студії. Руслан Свірін, власне, автор цього прекрасного сюжету. Ага. Руслане, я спостерігала, як ти спостерігав, власне, зараз і пригадував ті моменти, і бачу, що в тебе навіть сльози на очах. Ну, ти пригадуєш, що ти тоді відчував, коли ти знаходився так в епіцентрі цих подій? Що то було за відчуття? Це був страх, це було хвилювання, чи це була паніка? Що то було? Ні, ну, насправді, в периметрі Майдану було абсолютно відчуття правоти, що ти абсолютно вірно робиш, за покликом серця люди там були, не дивлячись на те, що там і керівництво там каналу, там, можливо, на той час половина співробітників не підтримували. Але все ж таки, ну, серцем відчував, що люди вийшли на Майдан через те, що дух патріотизму, так, і це відчуття. Історично Україну хотіли розвернути в бік Росії, народ не дав. Тому все ж таки було відчуття, що все ж таки, як би там не було, Майдан закінчиться, ну, переможно для тих, хто вийшов, для активістів, що вони досягнуть своєї мети, принаймні, ну, і владу, змінять владу. Ти знаєш, Руслане, я в той момент перебувала в декреті, спостерігала за подіями через екран, і я можу собі просто уявити, ти був безпосереднім свідком цих подій, ти був в гарячій точці, і ти переживав, ти хвилювався, відповідно. Що Майдан тобі закарбував, от ті події, в серці? Щось залишилось? Ти для себе щось, якийсь висновок зробив? Ну, після Майдан, тих подій. Майдан, змінив, чи він змінив тебе? Абсолютно. Ми подорослішали, усі ті, хто був на Майдані. Звісно, Майдан – це справедливість, почуття справедливості було в усіх тих, хто
приходив на Майдан, хто був на Майдані, жив на Майдані. І ну, нас, може, змушували шукати там якісь негативні, ну, журналістів змушували шукати часом якісь негативні моменти там на Майдані, але їх не було, тому що народ виходив за покликом серця, і він знав, що за що він там стоїть. Там я порівнював з обличчями людей, яких звозили зі Сходу автобусами там на антимайдан. Ну, це були абсолютно різні. Ну, обличчя натхненне, обличчя людини, яка вийшла захищати, ну, скажімо, вибір України в бік Європи. І там за якісь 100 гривень людей привозили автобусами, пачками на антимайдан. Ну, Руслане, так, я вибачаюсь, дуже мало часу, але так, звісно, ми знаємо, що на відміну від багатьох наших колег, ти формуєш прекрасний архів. Дуже хотілося б так почути, ну, послухати зараз один із синхронів, який ти записав саме тієї ночі. Так. Прошу. Чому я, корінний київлянин, в возрасті 52 лет, отець трьох дітей, доктор наук, я працюю за границею, у мене є печатні труди і так далі. Чому я не можу пройти по своїй рідній вулиці? Це ж юноші, ви їх ламаєте психологічно, ви робите з них негодяїв. За що? Зачем? За кого? За зека, который дважды судимый и управляет страной. За тупого, безмозглого премьер-министра, который двух слов связать не может ни при каких обстоятельствах. Почему это происходит в одной отдельно взятой стране? Объясните мне, пожалуйста, меня зовут Вадим Григорук. Посадите меня в тюрьму или, пожалуйста, дайте мне ответы на те вопросы, которые я вам задал. Я здесь вырос на улице Костельной. Я здесь прожил 30 лет. Я знаю здесь все проходные дворы. Я туда все равно пройду. От щойно ми побачили синхрон і відчувається, що воно болить, і ми повернулися, наче це було вчора, хоча вже проминуло 7 років, і за цей час дуже багато всього змінилося. Так, дякую. Я вам скажу тільки на завершення, що телеканал «Київ» висвітлював правдиву ситуацію, тому що випускові редактори Олена Десятник і Юрій Гриник, вони були налаштовані як народ України налаштований. Не так, як з антимайдану, там люди приходили, там деякі на роботі сказали, що там за вуйки сидять, там якийсь там у мене запах, там пальто там не так пахне, вона пройшла там повз Майдан. А Гриник і Десятник, вони формували випуски і новини на телеканалі «Київ» виходили в тому ракурсі, ну, як треба було виходити, розумієте? Ну, і це супер, так. Всі разом прийшли. Дивіться телеканал «Київ». Руслан Свірин, ведучий спортивної редакції. Дякую, Руслан. Дякуємо.